Слідчі поліції України відзначають професійне свято. З цієї нагоди у Коломийському відділку поліції відбулися урочистості. Кращих працівників слідчого підрозділу нагородили грамотами начальника Коломийського відділку поліції районної та міської влади. А очільник слідчого відділення місцевої поліції отримав відзнаку Коломийського міського голови. Слідчий апарат у системі органів внутрішніх справ розпочав діяти 52 роки тому. Новий кримінально-процесуальний кодекс України вніс суттєві зміни в структуру і діяльність підрозділів і служб органів внутрішніх справ нашої країни. Відтепер слідчий апарат відіграє практично головну роль у всій правоохоронній системі. Він змінився, як, власне, реформується і уся поліція, наголошує головний поліцейський Коломийщини Остап Білейчук. Ми всі зараз перебуваємо у стані реформ і однозначно ваш підрозділ так само перебуває. І однозначно він ще цього року буде реформуватися. Цей підрозділ є боєздатний, який працює у Коломийському відділі поліції, є досвідчені працівники, є костяк, який слідить і справи тяжкі, особливо тяжкі, є працівники, які навчаються. Тому всім вам велика шана, велика повага і всім вам дякую. У слідчому апараті Коломийського відділку поліції працює 21 слідчий. У день професійного свята їх нагороджували грамотами за сумлінну службу начальник відділку поліції Остап Білейчук, заступник міського голови Володимир Бойцан та Василь Свиридюк, головний спеціаліст з мобілізаційних питань апарату Коломийської райдержадміністрації. Нам разом доводиться співпрацювати, і ваша праця над забезпеченням правопорядку, над забезпеченням законності, зрештою просто спокою на території міста і наших прилеглих селах, в нашій об'єднаній громаді, свідчить про те, що ви свою роботу робите добре. Дозвольте вам побажати всього найкращого вашим родинам, щоб ваша праця була оцінена іменно так, як має бути оцінена. Високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у забезпечення законності і правопорядку та з нагоди відзначення Дня слідчих підрозділів в органах внутрішніх справ відзнакою Коломийського міського голови нагороджується начальник слідчого відділення Коломийського відділу поліції Максимюк Микола Петрович. Твоє свідоцтво, посвідчення, а також сама відзнака міського голови. Слава Українському народу!